Головне управління Державної податкової служби у Житомирській області інформує, що у відповідності до закону України про внесення змін до Податкового кодексу проведено списання податкового боргу, сукупний розмір якого не перевищує 3060 гривень. Про це інформує виконуюча обов'язки заступника начальника Головного управління Державної податкової служби у Житомирській області Алла Бех. В цілому по Житомирщині списано суму більше 25 мільйонів гривень, що в кількості більше 88 тисяч фізичних осіб-підприємців або ж юридичних осіб. Якщо говорити в розрізі Бердичівського регіону, так, то відбулось списання по 9680 боржників на суму 2 мільйона 196,3 тисячі гривень. В розрізі найбільше списання пройшло по Андрушівській територіальній громаді 731 тисяча і 2 гривні, 685,3 по Бердичівській територіальній громаді. А також по Ружинській територіальній громаді 352,5 тисяч гривень. Це по найбільших. Списання проведено в автоматичному режимі 21 грудня 2020 року на центральному рівні. Всі обмеження, застави, які були прийняті, будуть зняті, а також виконавчі провадження будуть завершені. Інформацію про списання податкового боргу платник податків може отримати в приватній частині електронного кабінету або ж на сайті Головного управління Державної податкової служби у Житомирській області. Крім того, інформація про проведене списання надаватиметься платнику податків у разі його звернення до контролюючого органу із відповідним запитом.